Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Представниця російського зовнішньополітичного відомства Марія Захарова озвучила російський ультиматум Україні, так звану програму деескалації, яка має, по суті, перетворити Україну навіть не на нейтральну державу, а на колишню союзну республіку. От просто доведу це тими пропозиціями, які висунула пані Захарова, стверджуючи, що таким чином можна швидко досягти деескалації навколо України. Припинити постачання України озброєнь, відкликати з території України західних військових радників і інструкторів, припинити спільні навчання Збройних сил України і країн НАТО, а також вивести всі раніше поставлені Києву озброєння за кордони української території. Також Київ має повернутися до нейтрального внеблокового статусу, який був проголошений Декларацією про державний суверенітет України від 16 липня 1990 року, а НАТО оголосити про відмову від політики відкритих дверей. Таким чином, як ми бачимо, у Москві посилаються на Декларацію про суверенітет України, ухвалену ще тоді, коли Україна була частиною Радянського Союзу. А сам Радянський Союз залишався у складі Варшавського договору і вже точно не був нейтральною позаблоковою державою. Однак акцент на цій декларації про суверенітет свідчить про те, що у російській столиці Україну просто не розглядають як незалежну державу, а продовжують, незважаючи на всі ті законодавчі акти, які були ухвалені після декларації про державний суверенітет, на акт про незалежність України, на наступні документи, схвалені Верховною Радою України, на українську конституцію, в якій закріплено курс на євроатлантичну інтеграцію країн, продовжують вважати, що Україна – це частина державного утворення з Росією на чолі і має у своєму існуванні Україна керуватися саме законодавством української РСР, а не законодавством незалежної української держави. І таким чином, щоб полегшити Москві задачу остаточного перетворення України з незалежної держави на колишню Радянську Республіку, а може на майбутню, хто знає, у Москві вимагають, щоб весь інший світ залишив Україну без зброї. Щоб, коли у Володимира Путіна з'явиться бажання окупувати Україну, це відбулося без значних втрат для російської армії. Щоб окупація України стала для учасників цієї дії парадом, а не війною. Ну і таким чином Україна має позбутися всіх своїх сучасних озброєнь. А що з боку самої Російської Федерації? Країни, яка є винуватицею всієї ескалації ситуації в регіоні. Чи збирається Російська Федерація відводити свої війська від українських кордонів? Чи збирається вона відмовлятися від ракетного озброєння, яке зараз розміщається Росією на кордонах України і не тільки на території Росії, але й на території союзної Росії Республіки Білорусь? Чи збирається сама Російська Федерація виводити свої окупаційні війська та своїх найманців з території Донецької і Луганської областей? Як це, до речі, передбачено тими самими Мінськими угодами, на які постійно посилається президент Російської Федерації Володимир Путін та інші російські керівники? Чи збирається Росія виводити свої окупаційні війська з території Автономної Республіки Крим і Севастополь? Виконувати ту угоду, яка була підписана між Україною і Росією, і в якій точно сказано, яка кількість російських військовослужбовців може знаходитися на території Автономної Республіки Крим і Севастополю в рамках угоди про базування на території Автономної Республіки Крим Чорноморського флоту Російської Федерації. Адже якщо є посилання на декларацію про суверенітет України, то можна послатися і на цю угоду про базування Чорноморського флоту, яку Росія демонстративно порушує. Звичайно,
Це риторичне питання. Кремль хоче, щоб Україна відмовилася від сучасного озброєння, відмовилася від своєї євроатлантичної інтеграції, відмовилася від курсу на європейську інтеграцію. Хто забув, Путіна кампанія влаштовували справжні істерики під час підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом і вимагали від тодішнього президента України Віктора Януковича відмовитися від підписання цього документу. І, як знаємо, добилися свого. Якби не Майдан 2013-2014 років, угода так і не була б підписана. А з свого боку, Росія не збирається здійснювати буквально нічого. На питання про те, чому російські війська знаходяться біля українських кордонів і готуються до вторгнення на нашу землю, Путін та його соратники, як правило, говорять про те, що російські війська можуть пересуватися по своїй території всюди, де їм хочеться, і проводити будь-які військові навчання за будь-якими параметрами, включаючи і ядерні навчання. А от українські війська, на думку пані Захарової та її начальників, пана Путіна і пана Лаврова, не можуть пересуватися по своїй території, там, де їм захочеться. І не можуть проводити військові навчання з тими, з ким їм захочеться. От Росія може проводити військові навчання з Білорусією чи з країнами ОДКБ. А Україна не може проводити військові навчання з країнами НАТО, бо це те, чого не хочеться Путін. Росія не збирається виводити свої окупаційні війська з території Автономної Республіки Крим. Під час прес-конференції з президентом Франції Еммануелем Макроном Путін ще раз сказав, що питання Криму, окупованого російськими військами, є закритим для російського політичного керівництва. І залишається тільки сподіватися, що після відходу Путіна з політичної арени Росії і початку нової глибокої кризи в історії цієї держави, можна буде повернутися до питання деокупації Криму. Росія не збирається виконувати Мінських угод. Всі, хто вважає, що вона серйозно налаштована на підхід до цього документу для того, щоб включити території Донецької і Луганської областей навіть з особливим статусом до складу України, роблять величезну помилку. Російські війська та їхні кримінальні найманці з території Донбасу не підуть. Ця територія Україні повернена не буде, принаймні, поки Володимир Путін знаходиться в кабінеті президента Російської Федерації. І от виходить, що Росія з одного боку висуває ультиматум цивілізованому світу, Сполученим Штатам, про який ми вже знаємо. З іншого боку, сьогодні висуває такий самий за наглістю і підступністю ультиматум Україні. А з свого боку не збирається робити буквально нічого, що допомогло б деескалації. Не те, щоб розпускати ОДКБ, війська якого вже проявили себе як окупаційні сили у Казахстані. Не те, щоб відводити війська з окупованих територій Криму, Донбасу, Придністров'я, Абхазії, Південної Осетії. А хоча б відводити війська від кордонів країн, проти яких путінська адміністрація задумує агресивні наміри. Навіть цього у Кремлі робити не бажають. А ультиматуми висувається. Тому що дуже хочеться, щоб коли нападуть, менше загарбників загинуло. В цьому і є сутність всіх цих ультиматумів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!